ці, яких ви сьогодні нагородили, написали нашим побратимам з Америки всі самі прекрасні слова. Просимо вас передати по можливості. Ну, за зброю. Да. За зброю. За зброю, так. Добре, все передамо. Дякую вам. Ось одна держава. Вони не захищають наше життя, значить віддають свої. І ми хоча б іноді повинні ризикувати свої, щоб підтримувати наших хлопців. Мені здається, що це чесно. Хлопці передали прапор наш прекрасний український з підписами своїми, щоб ми передали. У нас непроста ситуація, а ворог збільшує свою чисельність. Наші хлопці більш сміливі і треба посилена зброя. Ми передамо Конгресу, передамо президенту Сполучених Штатів від хлопців. Вдячні за їх підтримку, але цього замало. Мені здається, що бахмутські герої повинні отримати те саме, що отримує кожна людина. Я бажаю, щоб їх діти, сім'ї, щоб у них було все нормально, було тепло, щоб було здоров'я. Хочеться побажати, щоб було світло, але така складна ситуація, що світло то є, то нема. Головне, щоб світло було всередині.